Популяризація внутрішнього туризму, лагідна українізація та розвиток українського кіно. Саме так описав свій перший рік на посаді міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Прес-конференція відбулася у Національному художньому музеї України, на якій перебувала обмежена кількість журналістів. Тож, на які зручні і незручні запитання та як відповідав Олександр Ткаченко, дивіться далі. Цього року термін закінчується понад 20 інституцій. Конкурси були оголошені вчасно і були проведені. Через рік роботи на посаді міністра культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко презентував нову місію міністерства, яка тепер полягає у збільшенні ваги культури та перетворення її на ключовий момент розвитку. Говорив міністр і про реставрацію пам'яток архітектури, і про музеї. Проте найбільш гостро обговорювалося мовне питання. Я розумію, що якщо мова йде про обов'язковість використання мови в сервісах, я не маю на увазі в побуті, а в сфері послуг, тут важливо бути обережними стосовно можливої маніпуляції в разі застосування штрафів. Прекрасно розуміємо, що якщо ці штрафи почнуть застосовуватись, особливо в східних і південних регіонах, це може бути використано не для популяризації української мови, а для розповсюдження тези, що мова насаджується. Я особисто проти. Тож Ткаченко додав, що більш коректно спочатку штрафувати урядовців та депутатів різних рівнів за невикористання української мови. Ба більше, таку ідею підтримують чимало депутатів. Адже розробники мовного закону, на думку міністра, мали починати із себе. Також журналістів, які більшість українців цікавило питання прозорості у фінансуванні кінострічок. Стосовно самих правил відбору картин, нещодавно були змінені правила відбору, в тому числі встановлені категорії, які певні кошти, ну, тобто пропорції, мають виділятися. Там, умовно кажучи, блокбастери, артхаузні проекти чи проекти, які мають там мейнстрімовські направленість. Проте Ткаченко додав, що сам не задоволений діяльністю деяких представників наглядової ради, ба більше, кіноіндустрія постраждала ледь не найбільше в період пандемії. Постраждала найбільше сфера демонстрації фільмів, концертних організацій і туризму. Там відсоток тих коштів, які вони недоотримали в результаті доходів, відповідно сплати ПДВ, сягає понад 50%. Але постраждали і багато інших сфер. Тим не менше, є деякі сфери, які навпаки наростили обсяги доходів. Це IT, реклама і, здається, дизайн. Також Ткаченко зазначив, що у найближчому майбутньому Міністерство культури планує зосередитись на інформаційній безпеці, консолідації суспільства та розвитку культури в регіонах. Юлія Рибчинська, новини «Правда тут».